Раз у тиждень житель села Центральне Шевченківської громади Віктор Ткачук їздить до Миколаєва у справах. Говорить, 24 кілометри дороги до селища Шевченко видаває за годину. Якщо що треба скупитися і там в больницю, ну так, ну раз в неділю десь їздить у Миколаїв, місто Миколаїв. В Херсон там щось попідсипали до Херсону. Ну, опять до асфальту треба доїхати, а попідсипали. Ну, більше часу ще в Миколаїв їздимо. До Шевченка 24 кілометри. Це рівно заміряв. Що, якщо була б добра дорога, то це можна доїхати за ну, хвилин ну, 15-20 хай навіть хвилин. Якщо була б рівна хороша дорога, то що тут ровна, ну, по суті, ровна дорога. Просто її треба засипати, хоча б засипати. Автобусом до міста їздить Маргарита, жителька селища Центральне. У нас автобус ездит три раза, сейчас четыре раза будет ездить автобус, и по этой дороге, ну, очень долго. Если раньше, ну, не такая разбитая, если по полям ехать еще до войны, то можно было доехать до Шевченкова за 20 минут на нормальной, обычной машине. А сейчас просто 2 часа уходит на то, чтобы доехать хотя бы до Шевченкова, ну полтора, до Николаева 2. Ну і ще ж замініровано все, і просто поэтому, ну, как-то страшно, все об'їзними дорогами не поїдеш. Єдинственна дорога і та розбита. Ну, ми їздимо оформляти или, там, соціальні виплати, у мене троє дітей, і якісь документи треба нам взяти. Вопрос, який можна вирішити в Николаєві, ми їдемо в Николаїв. А так, ну, в основному, или скупиться, или медикаменти, бо у нас аптека не работает до сих пор. До сіл Центрального Старостинського округу через погану дорогу довго чекати на екстрені служби, говорить староста В'ячеслав Кравченко. Ця дорога, вона дуже до війни вона була в поганому стані, так як її ніхто не ремонтував до війни. А в воєнне время також іще плюс вибоїни і танки їздили, прильоти були, не може сюди приїхати швидка допомога. Пожарна машина не може доїхати, а також поліцейські не можуть доїхати сюди завчасно, коли є виклики. Дуже багато волонтерів хочуть сюди приїхати, але коли приїжджають і домовляються, і бачать стан дороги, вони відмовляються, тому що вантажні машини не можуть сюди заїхати. Пошкодженою дорогою їздять і жителі селища Любомирівка Шевченківської громади Петро та Марія. В середньому разу не тиждень. А тут другий раз буває більше. Машини б'ємо, одну вже поламали. Одна стоїть, взяли другу. І цю скоро кончимо по цій дорозі. Ще місяць дощі будуть, взагалі не проїдеш. Не видно ж, де яка яма глибиною. Хоч би хоч попідсипали хоч трохи ями. Хай не повністю, ну хоча б хоч позасипали ями. Особливо оцей кусок ось до моста. Він ніколи нікому не нужен. Зроблять до поворота на Григоровку і все. А оце ми засипали, до війни ми засипали самі. Люди наші їздили, хлопці організовувались, і ми засипали тут яму. Цього року дорогу планують відремонтувати частково, розповів кореспондентам Суспільне Миколаїв Валентин Гайдаржи, заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Ремонт зроблять за рахунок субвенції, яка надається обласною військовою адміністрацією з державного бюджету на утримання та ремонт доріг. Стосовно дорозі О-151-101, це дорога дійсно потребує термінового ремонту. Все склалось в тому числі за рахунок бойових дій, але це дуже великі кошти на даному етапі, тому враховує ситуацію з іншими дорогами і можливості ремонту. Тому в цьому році ми зробили, на наш погляд, більш важливу дорогу з міста Миколаєва до Лупарєва. А цю дорогу плануємо зробити профілювання, деякі аварійні місця, скажімо так, зробити білощебеневий варіант, а вже на слідуючий рік зробити цілком. Тому що завдяки більшої протяжності зробити якісь там 2-3 кілометри – це не вирішить питання. Там більше 18 кілометрів протяжність між Шевченкова та Центральним, тому плануємо на 24-й рік. Дорога О-151-101 сполучає 9 сіл Шевченківської громади, де проживає близько 5 тисяч людей, повідомив Віталій Варяниця, заступник голови громади. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.